Завжди приїзд людей з інших областей, він несе в собі ризики, оскільки поряд із патріотами, які під'їжджають реально допомогти і підтримати позиції щодо подій, які відбулися в Полтаві, можуть цю ситуацію використовувати і особи, які під цим виглядом можуть прибути для здійснення якоїсь диверсійної роботи. Тому ми закликаємо громадськість бути пильними, якщо у них є інформація про осіб, які появляються в місті зі зброєю, з підозрілими якимись іншими предметами, мають якісь наміри, які несуть собі планування злочинів, правопорушень, обов'язково повідомляти в поліцію.